очубились через світильники. Сьогодні два постачальники доводили свою правоту на меморіалі загиблим на Сході. Будують його на центральному кладовищі Сум. За проєктом тут мають постати, крім самих пам'ятників, 12 пілонів із підсвіткою. Для останньої мають встановити ліхтарі. Замовник робіт – благодійний фонд Суми, постачальник якого він обрав – фізична особа-підприємець Марієва Дарина. Про світильники розповідає її представник. Потрапив до нас проєкт, потрапив до нас кошторис. Там був прописаний світильник фірми «Івела» марки «Ехіл». Врешті-решт прийшла відповідь від єдиного постачальника, який погодився нам допомогти в даному питанні поставити даний продукт. В нас на даний час є усі накладні, є договори, є договір від постачальника. 5 років гарантії на даний продукт. Відповідно, ми даємо 5 років гарантії на дані світильники. 806 гривень. 806 гривень. Вінниця Ферон. Але я отримав його на новій пошті. В Одесі видно на 7-му кілометрі. Вони коштують іще дешевше. Чому Ахіле, фірма самого італійця, виробника, це бренд, не маркує ті світильники так, як у каталогах їхніх. Там кругом написано «Ахіле, Ахіле». Кожна деталь вигравірована. Тут у нього цього немає. Якщо це китайська підробка, припустимо, це китайська підробка, то це китайська підробка китайської підробки. Китайської підділки. Я не знаю, проєктувальник так вирішив, що от так повинно стояти, коли ж робили проєкт, ще не ясно, хто його буде робити. Тим більше проєкт пройшов експертизу державну. Ми продовжуємо працювати над цією темою. Зокрема, будемо дізнаватись, чому у проєкті будівництва меморіалу прописані такі технічні вимоги до освітлення, а саме зазначена конкретна модель італійського виробника, постачальником якої в Україні є одна компанія, і хто саме таке порадив. Нагадаю, меморіал загиблим на Сході країни будують 3 роки. Завершити роботи повинні 20 серпня. Таку дату озвучили під час наради в обласній адміністрації 19 червня. Зазначують, що ведеться будівництво за кошт міського бюджету. Ціна проєкту – понад 5 мільйонів гривень. Гроші виплачувались 25 родинам загиблих. Як матеріальна допомога. 29 травня цього року прокуратура області відкрила кримінальне провадження. 2 родини запідозрили громадський фонд Суми у шахрайстві.